Друзів багато не буває, друг пізнається у біді. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Це лише молекула із усієї сукупності афоризмів, котрі людство присвятило дружбі. Адже фактично кожна людина має друга. Це психологічна особливість людини як виду. Дружба – це взагалі безкорисливі стосунки, які закріплені на взаємодопомозі. Ключовим словом якраз і виступає безкорисливість. Саме за цією ознакою можна розпізнати справжнього друга, кажуть психологи. Якщо людина має користь з іншої людини, то це вже є не безкорисливі стосунки, адже вони вже не є дружніми. Тобто це якби люди не використовують, вони розуміють, з якими намірами, з якими цілями, для чого їм ця людина потрібна. Тобто вони цю людину не цінують, а лише використовують. Перше розуміння дружби в дитини з'являється у 3-4 роки. Щоправда, тоді воно пов'язане переважно зі спільними іграми. У підлітковому віці це поняття еволюціонує у стосунки. Певні хобі, певні там, до прикладу, гуртки, хтось займається музикою, хтось там цікавиться більше, до прикладу, там якась археологія, до прикладу, чи туризм. Вже тут зав'язуються стосунки саме на спільних інтересах. Від 20 років, так, вже коли є певне усвідомлення всього, то йде розуміння того, що дружба – це саме безкорисливі стосунки. Тобто, де люди можуть якби надати підтримку, просто побути поряд, просто помовчати. Переважно друзі – представники подібної професії, адже мають спільні теми до обговорення і схожі інтереси. Так трапляється у 80%. Решта – однокласники, однокурсники чи сусіди. А от відсутність жіночої дружби чи між чоловіком і жінкою психологи називають стереотипами. Є така дружба, вона є безкорисна, і люди товаришують руками, і таким чином вони якось ще й прив'язують свої половинки до цієї дружби, і вони вже починають товаришувати сім'ями, і таких є дуже багато прикладів. Один із них – пані Ніна. Саме якраз платонічна, бо навіть буває дружба між жінкою і чоловіком. І я в це вірю. Справжній друг – це той, який завжди тебе зрозуміє при любих обставинах. Подібне розуміння дружби і у юної Валерії. Справжній друг – людина, яка завжди буде поруч. Я думаю, друзів багато не може бути, лише близькі. 1, 2 чи 58 – неважливо, скількох друзів ви маєте, головне, аби вони у вас були. Бо, як казав Цицерон, без справжньої дружби життя – ніщо. Наталка Бахамен, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини.